Мрія про Олімпійські ігри. Це 6 днів на тиждень з 7, один вихідний, по 2 рази на тренування. І це ще ввечері спортивний зал. Ну, зранку буває зарядка, крос. І просто знаходити свою мотивацію, що попасти на Олімпійські ігри, а ще завоювати медалі, це було, ну, мрія кожного спортсмена. Аби поїхати на Олімпійські ігри до Бразилії, Дмитру Янчуку разом із його напарником по каное львів'янином Тарасом Міщуком треба було пройти серйозний спортивний відбір. Зокрема, перемогти на Кубку України та стати найкращими на 2 етапах Кубку світу. Коли путівка була вже в кишені, Дмитро зробив татуювання у вигляді олімпійської емблеми і вирушив за перемогою. 3 місяці не бачив ні рідних, нікого. Ми все літо провели на тренувальному циклі, на зборах. 5 числа ми приїхали в Ріо. І після того кожен день їздили на канал, а якби знаєте, що їхати на канал 1,5 години автобусом з пробками, зі всім, і це кожен день. І якщо робити 2 тренування, це тільки 6 годин тратиш на дорогу. Тоді ми вирішили зробити спарень тренування, що ми приїжджали на канал, годину-дві-два там спали і знову ходили на воду. Отак і кожен день до нашого старту ми проводили наші тренування в Ріо. У Бразилії Дмитро Янчук разом із Тарасом Міщуком стали третіми у каное-двійці на дистанції 1000 метрів. Ще один подільський веслувальник Павло Алтухов, який, як і Дмитро, на змаганнях виступав за Хмельницьку і Полтавську області, посів 4-ту сходинку на каное-одиночці. Коли фінішували, хотілося сміятися і плакати. Ну, в принципі, так і було. Тому що, по-перше, я впав безсилий на пірсі просто і сміявся, і плакав, бо, певно, плакав, бо, може, трохи якось і засмучений результатом, і тому що це все вже закінчилось. Тобто ти йшов до цього все своє життя, і ти знаєш, скільки ти роботи просто перепрацював і перелопатив ради просто цієї гонки, ради цієї миті, і все. Все закінчилось. За крок до п'єдесталу двічі зупинилася і хмельничанка Інна Грищун. У неї 4-те місце на байдарці двійці, а також у байдарці четвірці. Ми ставали на старт і думали тільки про те, як зробити свою роботу, і повністю відключався мозок. Ти ні про що не міг думати. У тебе був старт і фініш. Ну, після закінчення, звичайно, був такий якийсь, ніби ми чогось до кінця не змогли зробити, оскільки ми були четверті. Ось це залишилося навіть ще зараз відчуття, що не реалізованості повністю на цих Олімпійських іграх. Нам всі казали, що дівчата, ви молодці, ви дуже гідно і достойно виступили, але тут в голові ти розумієш, що ні, четверте – це не те, тебе немає основного, тебе немає медалі по закінченню цих змагань. Усі троє хмельницьких веслувальників після короткої перерви продовжать тренування, аби на наступних Олімпійських іграх у Токіо показати ще кращий результат. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.